автобуси та поїзди на кримський напрямок ходять за розкладом. Попри паніку, яка нині панує на півострові, чернівчани не бояться відправлятися до автономної республіки. Нині на залізничному вокзалі квитків до Севастополя та Сімферополя продано майже половина, що є нормою для цієї пори року, каже касир. Масових повернень не було. Можливо, якесь одно-два повернення і було. Ну, щоб було масово, щоб люди повертали квиточки, цього не було. На автовокзалі ситуація аналогічна. Щоправда, один з автобусів Сімферополь-Чернівці з невідомих причин не виїхав. За словами диспетчера, водії, які приїжджають з Криму, кажуть, там все спокійно. Однак при в'їзді в автономну республіку перевіряють автобуси. Тільки перевіряють багажні відділення і багажні сумки для того, щоб не перевозили якісь наркотичні там чи боєприпаси якісь. Оце перевіряють на пунктах пропуску в Армянську. Працівники вокзалів зазначають, зміну розкладу руху поки що не буде.